Останні дзвоники пролунали у школах Кропивницького. Попри війну, не залишилися без свята і випускники 6-ї школи. До лінійки 11-ті класи готувалися впродовж місяця. Аби вивчити вальс, репетиції під час повітряних тривог продовжували в укриттях. Випускниця Поліна Кочух мріє стати акторкою. Поки сонце сяє, поки вода тече, надія є. Її планів щодо вступу до театрального війна не змінила, каже дівчина. Я планую поступати в Харківський університет, і війна цьому не перешкода, тому що я впевнена, що до вступу ми переможемо і все буде Україна. Попри переживання, батьки підтримують вибір доньки. Переживання і зараз залишаються переживаннями, тому що зараз йде війна, але ми надіємося, що до вступу ще якось продвинеться наші війська і буде вже перемога, і ми вже будемо в мирний час вступати до вузів. Цієї весни випускниками 6-ї школи стали і 28 учнів із інших областей. Частина дітей із тимчасових переселенців знаходиться так само поза межами міста, області, а іноді країни. Деякі знаходяться на окупованих територіях, але вони, їхні родини, дуже хотіли закінчити саме українську школу, і ми надали їм таку можливість. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.